флагман української аграрної науки святкує 200-річний ювілей. Вже два століття Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва виховує і навчає студентів, готуючи спеціалістів найвищого гатунку. Нас знають не тільки в Україні, а й у всьому світі. А знають тому, що ми готуємо дуже добрих спеціалістів. В університеті штату Айдахо генетику читає випускник університету Толя Житков. В університеті міста Галля Іван Шинкарьов. 17 областей представлені в університеті. 17 плюс місто Харків. Це про що ж говорить? А це говорить про те, що до університету їдуть для того, щоб отримати знання. Хлібом, сіллю та святковим концертом зустрічали докучаєвці гості університету. А виставки наукових та творчих робіт викладачів і студентів знайомили зі здобутками вишу. У дендрологічному парку ХНАУ почесні гості свята посадили дерево гінго-білобу. Дерево, що живе кілька тисяч років. Як символ довголіття і процвітання університету ще на багато століть. Це університет, який не тільки веде освітянську роботу, тобто навчає наших студентів, випускає спеціалістів, а це університет, який вже оці майже 200 років веде і дослідницьку роботу, величезна кількість досліджень, є прекрасні лабораторії. Квіти, подарунки, поздоровлення, теплі слова вдячності. Випускники університету з різних куточків країни та світу приїхали привітати «Альма-Матер». После окончания института работаю в Национальном научном центре Институт почвоведения и агрохимии имени Соколовского. И за это время прошел путь от лаборанта до директора и до академика. И должен сказать, что здесь дается хорошая базовая подготовка, особенно вот в области почвоведения и агрохимии. Цей вуз дав все те, що сьогодні мені знадобиться в моєму, скажімо так, бізнесі. Я закінчив бухгалтерське відділення, хоча бухгалтером не працював жодного дня, а зразу розпочав працювати в господарстві і практично 26 років своєї діяльності я присвятив сільському господарстві, з яких уже більше 18 років керівником підприємства «Гарант». Я поступив на агрономічний факультет після служби в армії і успішно його закінчив, отримав диплом з відзнакою. А потім пішов в аспірантуру до Інституту рослинництва, яким я сьогодні і керую. Я є директором цього інституту. Інститут і ті викладачі, які мене навчали, практично проклали дорогу для науки. Підготовка була тоді дуже хороша. І везде в світі, як де був. Було, знали університет імені Докучаєва і особливо факультет почвоведення і агрохімії. Везде говорили дуже ласкові слова за підготовку спеціалістів. Мені дуже приємно приїжджати в це учебне заведення, де вчилися, і у нас кусочок від нашої життя залишився теж тут. За два століття Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва підготував понад 60 тисяч фахівців. Герої України, провідні науковці, еліта аграрного бізнесу. Їхні досягнення прославляють «Альма-Матер» та підтверджують імідж ХНАУ як флагмана аграрної освіти. На мою думку, це ключовий інститут. Коли мова йде про 200-літній історії наукової школи. Це вже означає той вищий рівень, який сприймається і відзначає свій шлях уже в такій практичній площині. А практична площина України, вона визначена дуже гарно, тому що всі
найавторитетніший політичний лідер світу визначає, що Україна є одна з небагатьох світових держав, яка має велике значення саме в аграрно-промисловому, в аграрно-промисловій сфері. Аграрний університет епохи.